Привіт, мої неванильні котики, привіт, мої друзі. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, про маніпуляцію, яка відбувається дуже часто і в сучасних знайомствах, і в сучасних дейтинг-знайомствах, в сучасних дейтинг-сайтах, а також в токсичних стосунках про гостінг. І це не коли ви ходите в гості або гості до вас ходять, це така форма маніпуляції. Отже, гостінг – це така токсична маніпуляція, коли людина зникає з вашого життя. Можливо, такий приклад, у вас були гарні стосунки, ви пішли на побачення, все було чудово, або на декілька побачень, у вас був секс, і потім людина раптово зникає. Дуже часто це роблять нарциси, психопати, аб'юзери, або люди, з якими також це робили в дитинстві, тобто їх гостили. Це така форма маніпуляції, яка залишає вас в таких незрозумілих почуттях. А що це було? Тобто все було чудово. Ви бачите, що людина в соцмережах, що горить оцей зелененький оце віконечко чи зелененький ліхтарик. Ви бачите, що людина активна, але вам вона не відповідає. На ваші смс, на ваші дзвінки, на будь-яку взаємодію, але ви знаєте через своїх знайомих, наприклад, що ця людина жива, вона існує, вона не десь там на нулі, що вона вийшла, і то військові пишуть плюс-плюс, коли виходять. Просто вона зникає. Для чого вони так роблять? Для чого ці всі нарциси, психопати, аб'юзери, пікапери, вони роблять? Щоб ви почали прив'язуватись. Тобто ви постійно тримаєте в думці, ви думаєте про цю людину, а що не так, а що не так зі мною? Ваша самооцінка поступово руйнується, ви не знаєте, що відбулося, тому що якби не закрився ваш гештальт. От у вас було все хорошо, все було добре, ви ходили на побачення, спілкувалися, можливо, був секс, і це дуже неприємно, тому що секс – це найвища форма близькості, а людина просто зникла з вашого життя. І ви сидите як ждунутой і чекаєте. Чому так відбувається? Тому що, подивіться моє відео про стилі прив'язаності. Дуже часто ми входимо в співзалежні стосунки, коли в нас були такі стилі прив'язаності, тривожний стиль прив'язаності, да? Або хаотичний стиль прив'язаності, а у тої людини, наприклад, уникливий. І тут такі ви сходитесь як пазлики, тобто один тривожний такий хоче побудувати, наприклад, стосунки, а навіть це може бути і пов'язано з роботою, тобто ви написали резюме, відправили, і вас просто відгостили, вам не написали фідбек. Тоді пишіть, якщо це робиться, ну, я б не довіряла такій фірмі, по-перше, якщо вам не дали фідбек, а ви знаєте, що ви класний спеціаліст. Ну, це так в кар'єрному. А в приватних стосунках, в ваших інтимних стосунках це дуже болюче, тому що людина зникає. Можливо, вона потім з'явиться, але ви не закрили цей образ, да, не закрили цей гештальт, як кажуть гештальтисти. Отже, людська психіка побудована так, що вам важко витримувати невідомість. І ваш мозок малює, він домальовує цю картинку. А що і як? Давайте сьогодні розберемось, що таке гостінг. Гостінг – це така практика, коли людина раптово перестала з вами спілкуватися. І не лише вона десь там зникла, а вона робить це усвідомлено. Часто відбувається в токсичних стосунках, часто відбувається в взаємодії з чорною тріадою, про яку я казала вже в минулому відео. До речі, подивіться про газлайтинг. Чорна тріада – це нарциси, психопати і всі оці темні особистості, як я їх називаю, і макіавіалісти, які вами маніпулюють. Інколи людина несвідомо це робить, тому що вона просто їй все одно. Я вірю в те, що якщо ви цікаві дійсно людині, вона з вами обов'язково зв'яжеться, вам напише. А так вона підняла свою самооцінку, поспілкувалась і раптово зникла. Якщо вона вже потім з'явиться, я б не рекомендувала будувати стосунки з такою людиною, тому що це дуже така болюча маніпуляція. Отже, ви залишаєтесь в сумнівах, ви залишаєте в таких непонятках, що це було, що це трапилось. Ви починаєте не вірити в себе, тобто з'являється зневіра, з'являється образа, з'являються думки. Тобто йде така, знаєте, ментальна прив'язка до цієї людини. Деякі люди починають відслідковувати цю людину в соціальних мережах, дізнаватися про якихось спільних знайомих, де і що. Ось кілька порад. Які поради вам допоможуть? Перша порада – це будьте уважна і своєчасно реагуйте на ред-флеги. Які це саме ред-флеги? Якщо ви спілкувалися з людиною, і вона зникла, і вона не повідомила, і вона не пояснила, чому вона зникла. Ви знаєте, що людина не в лікарні, що в неї не зламана там нога, рука або ще якийсь там орган. І вона просто з вами так от спілкується і зневажає вас. Це вже red flag. Друга порада. Встановіть чіткі межі, чіткі кордони у відносинах. Якщо ви не встановите кордони, людина буде думати, що з вами так можна. Тобто вона, пікапери так роблять, тобто тепло-холодно або ближче далі.
Спочатку вона до вас наближається, ця людина вам дає увагу, можливо, подарунки, обіцянки, цяцянки, а потім вона зникає з вашого життя. Отже, якщо ви себе поважаєте, якщо людина зникла, просто ставте межі, кордони, я би ще радила блокувати. І остання, третя порада. Пам'ятайте про власну цінність, що ви особистість, що ви достойні, що ви гарна людина, і нікому не дозволяйте вами користуватися. Отже, я рекомендую розуміти, що таке гостінг, бо це дуже серйозне явище, яке присутнє в сучасному світі, особливо коли ми перейшли у цей діджитал світ, коли ви починаєте знайомитися в соцмережі, а людина пише 10 жінкам або 10 чоловікам, потім зникає, потім знову з'являється, або такі часто чоловіки, поясніть, чому це часто у вас буває, що ви знайомитесь, кудись потім зникаєте, потім з'являєтесь, вже дівчина про вас не пам'ятає, не як вас зовуть, не як вас, який у вас колір, не знаю чого, колір волосся і колір ваших очей. А ви все думаєте, що жінка вже може за цей період вже встигла зустрічатись, народити, розлучитися і знову вийти заміж. Розумієте? А ви починаєте писати і турбувати її. Так? Якщо ви займаєтесь гостінгом і у людини здорова, нормальна самооцінка, вона вас не буде чекати. Тобто в мене такі особисті правила. Якщо людина, з якою, наприклад, ви не знайомі, дуже близько, а тільки почали стосунки, якщо вона зникає на 3 дня, це значить до свідоцтв. Тобто я людину блокую або видаляю зі своїх контактів. Тому що якщо на початку знайомства був інтерес і він або вона зникли, знайте, що ця людина про вас не думає. Особливо на початку стосунків. Отже, любі мої невинні котики, гостінг – це така страшна токсична маніпуляція, як і газлайтінг, яка може залишити болючий слід у вашому емоційному стані, вашому емоційному становищі. Ви залишаєтесь сам на сам. Гарно, якщо ви поділитесь цим з другом, з близькою людиною, психотерапевтом, щоб будувати вже здорові стосунки. Що я рекомендую? Подивитись фільм «Наречена втікачка» в головній ролі Джулія Робертс і Річард Гір, коли вона вдягала кроси і тікала з свого весілля. І чому вона це робила? Це вам буде домашнє завдання. Також підписуйтесь на мій канал, ставте нагадалочки, вподобайки, пишіть коментарі, які ви ще хочете фільми і теми, щоб я розібрала. І подивіться розбір фільмів. Дуже багато у мене фільмів, і такий у нас буде контент. Раз на місяць буде розбір фільму, раз на місяць буде психологія, сексологія і також нова рубрика. Я ввожу її знову, я люблю цю рубрику питання-відповіді. Тобто ви пишете мені питання, я вам відповідаю. До нових зустрічей. Що я рекомендую? Подивитися таку класну, цікаву комедію «Наречена втікачка». Блядь, це залиш.